Доброго дня, шановні учасники вебінару. Я рада вас вітати сьогодні знову. Ми продовжуємо вивчення наших законів про вибори. Вступили в активну фазу виборчої кампанії. Вже початок агітації, тобто зараз вже почнеться такі дилемні питання, публікувати, не публікувати, яка відповідальність і таке інше. Тому ми сьогодні спробуємо встигнути розглянути два закони. Закон про вибори президента і закон про місцеві вибори. Хоча, попереджаючи закон про місцеві вибори, ще, можливо, зазнає змін. Як тільки він зазнає змін, знову вийдемо з вебінаром про те, які зміни відбулися. Я думаю, що цей закон буде узгоджений з законом про вибори президента, який вже, сподіваємось, в такому вигляді залишиться до кінця виборчої кампанії, і тому ми його зараз ще раз всі проглянемо. Якщо у вас виникають питання, можливо, я не все включила в презентацію, що вас цікавить, будь ласка, задавайте. У нас сьогодні дві презентації. Це обмеження ведення передвиборчої агітації і друга презентація – відповідальність, яка передбачена за порушення заборон стосовно ведення виборчої агітації. Тема дуже цікава і вона, ну, власне, важлива тим, що тут треба регулювати свої дії, яким чином ми будемо нести відповідальність, якщо раптом порушимо якісь заборони цього закону. Так, отже, строки. Починаємо зі строків. Закон про вибори президента України. Тобто ми починаємо з цього закону. Не про місцеві вибори, а закон про вибори президента України. Обмеження передбачені стосовно строків ведення передвиборчої агітації. Ну, вже передвиборча агітація може розпочинатися, наскільки я розумію, що ЦВК вчора оголосило, що зареєстрували всіх кандидатів, хоча сьогодні останній день, може ще сьогодні когось зареєструють. Головне, що початок передвиборчої агітації кандидатів починається з наступного дня після реєстрації ЦВК. Тобто більшість кандидатів вже таку агітацію проводять або можуть розпочинати. Закінчення агітації о 24-й годині останньої п'ятниці перед днем виборів. Це стала норма, вона в усі роки, для всіх, по всіх виборчих законах вона працює. І агітація перед повторним голосуванням, повторне голосування – це другий тур, розпочинається з дня наступного після призначення повторного голосування і закінчується о 24-й годині останньої п'ятниці перед ним повторного голосування. На сайті ЦВК я поки що не знайшла, коли призначене повторне голосування, але читала вже про те, що повторне голосування, тобто другий тур, буде призначено на 15 червня цього року. Ну, слідкуємо за сайтом ЦВК для того, щоб тут не помилитися. Забороняється передвиборча агітація в період виборчого процесу поза строками, встановленими в цій статті. І за це, якщо порушується цей принцип, встановлена відповідальність, ми будемо говорити, яка саме. Також закон забороняє деяким особам брати участь у передвиборчій агітації. Стаття 64 закону про вибори президента. Найперша заборона – це особам, які не є громадянами України. А також органам виконавчої влади, органам місцевого самоврядування, правоохоронним органам і судам, їх посадовим і службовим особам у робочий час, крім випадків, коли особа є кандидатом на пост президента України. Як ви знаєте, у нас кандидати на пост президента України фактично ніхто, наскільки я зараз розумію, не займає таких посад. Єдиний, значить, діючий народний депутат – це Петро Порошенко. Можливо, ви мене виправите, я не все знаю, але такі кандидати, як Юлія Тимошенко, Добкін, Бойко, Царьов. Ні, Царьов також діючий кандидат і Ляшко – діючий кандидат. Всі інші не мають посад, бо ну, просто за цим також треба уважно слідкувати. І тут дивіться, у робочий час. Це означає, що поза робочим часом вони таку агітацію проводити можуть. Але не тоді, коли вони проводять якусь нараду, і під час цієї наради вони починають агітацію. Також забороняється агітація членів виборчих комісій під час виконання обов'язків на строк здійснення повноважень. Тут так само звертайте увагу на тих, хто є членами виборчих комісій. Особливий порядок проведення агітації у військових частинах та в установах виконання покарань і слідчих ізоляторах. В
цих установах проведення агітації обмежується. Забороняється окремим кандидатам на пост президента чи їх довіреним особам відвідання цих частин та слідчих ізоляторів і установ виконання покарань. Чому? Тому що далі передбачено порядок, що зустрічі цих осіб, тобто кандидатів, з виборцями організовуються відповідно окружними виборчими комісіями разом з командирами військових частин або керівниками установ виконання покарань з обов'язковим повідомленням не пізніше, як за 3 дні до дня зустрічі усіх довірених осіб кандидатів на пост президента у відповідному територіальному окрузі. Тобто ці всі зустрічі проводяться і організовуються за повідомленням виборчих комісій, виборчими комісіями фактично. Також закон забороняє і для виборів місцевих, і для виборів президента є такі безумовні заборони, коли не допускається поширення в будь-якій формі, тобто це може бути як реклама, так і агітація, так і власні публікації, будь-які матеріали, які містять заклики до ліквідації незалежності України, до зміни конституційного ладу насильницьким шляхом, до порушення суверенітету і територіальної цілісності держави, до підриву її безпеки, до незаконного захоплення державної влади, які містять пропаганду війни, насильства та розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі, посягання на права і свободи людини, здоров'я населення. Цей пункт викликає багато питань з боку журналістів, так само і з боку юристів. Ми зараз живемо в тому періоді, коли статті Кримінального кодексу, які встановлювали відповідальність за такі заклики, фактично ніколи не застосовувалися. От ми дійшли до того часу, коли ця стаття буде застосовуватись досить активно. Тому я розумію, що тут треба додаткові якісь пояснення, що такі всі ці заклики до ліквідації незалежності України, до зміни конституційного ладу, розпалювання ворожнечі за різними ознаками. На наступному тижні я планую підготувати окремий вебінар, в якому дати визначення згідно з міжнародними документами і згідно з тією практикою українською, яка вже є на сьогодні, для того, щоб ми більш чітко розуміли, що таке ці заклики. Тому що чіткого такого визначення, що використання тих чи інших слів – це є вже закликами, або невикористання слів, або ще щось таке, таких чітких визначень нема. В кожному конкретному випадку це визначається окремо. І оскільки практики в нас до цього часу не було, зараз якраз напрацьовується великий масив практики, буде ця практика безумовно. Тому цікаво подивитися і зрозуміти і мені, і вам, як міжнародні норми регулюють всі ці питання стосовно такої інформації, яка є забороненою безумовно, так звана мова ненависті, мова, яка пропагує насильство, жорстокість, ворожнечу, і яка, власне, може бути витлумачена як така, що закликає до порушення територіальної цілісності держави і повалення її конституційного ладу. Тепер ще одне важливе обмеження, яке стосується державних та комунальних засобів масової інформації. Державним та комунальним ЗМІ, тут мається на увазі як друкованим, так і телебаченням, радіомовлення, їх посадовим та службовим особам, творчим працівникам, тобто фактично всім особам, які працюють у цьому ЗМІ, і посадові особи, і творчі працівники, тобто журналісти, під час виборчого процесу у своїх матеріалах і передачах, не обумовлених угодами. Отут я маю звернути вашу увагу про те, що це передачі ваші особисті, передачі, які зробили телебачення, радіомовлення, статті, які підготовлені в засобах масової інформації. Забороняється агітувати за або проти кандидатів на пост президента, оцінювати їхні передвиборчі програми або віддавати їм перевагу у будь-якій формі. Досить жорстка заборона от стосовно оцінки цих програм, і тому я розумію, що все одно засоби масової інформації повинні робити передачі для того, щоб громадяни могли зробити поінформований, усвідомлений вибір, за кого ж віддати свій голос, але без оцінки цих програм зробити такий вибір їм буде складно. Що для цього можна застосувати? Уникнути, да, від того, щоб ці статті або ці передачі писали посадові службові особи і творчі працівники.
запрошувати експертів, які можуть оцінювати ці передвиборчі програми. І єдине, що тут, мені здається, головне, що не віддавати перевагу в будь-якій формі якомусь одному з кандидатів і не агітувати за або проти. Тобто робити ці програми або ці статті таким чином, щоб дотримуватися принципу збалансованості, необережності, повноти інформації і такого балансу дотримуватись. Тобто поради наші які? Формувати порядок денних своїх передач так, щоб було дотримано принципу рівності. Якщо ми говоримо про одного кандидата, то обов'язково наступні передачі або випуску статті газети про іншого кандидата. А принцип збалансованості означає, що ці кандидати повинні відповідати на одні й ті самі питання. Тобто схема висвітлення оцінки цих програм повинна бути якоюсь однаковою, для того, щоб ніхто не міг закинути, що тут віддається перевага саме комусь одному. Тобто ми просто аналізуємо і право на аналіз, право на оцінювання передвиборчих програм, власне, доступне повинно будь-кому. От в мене ще таке цікаве виникла думка про те, що, дивіться, забороняється оцінювати передвиборчі програми, але не забороняється аналізувати. І тому оці от наші аналізи всі, вони якраз повинні мати на меті не оцінити там погано чи добре, а просто проаналізувати, що каже один кандидат, що каже інший кандидат, і, власне, які для цього є можливості для виконання того тієї чи іншої обіцянки, того чи іншого пункту програми. У разі порушення вимог цієї статті за поданням ЦВК або відповідної окружної виборчої комісії діяльність засобів масової інформації, які допустили таке порушення за рішенням суду, може бути тимчасово припинена. Бачите, ми зразу тут починаємо в одному пункті статті, прописано як заборона, так і відразу відповідальність передбачена за порушення цієї заборони. Ну, звертаю увагу, що просто так свавільно не може бути закрита ніякі засоби масової інформації, ні телебачення, ні газета. Це може відбуватися тільки за рішенням суду. Але якщо ви отримали подання ЦВК або окружної виборчої комісії стосовно того, що тут є якісь порушення, відразу звертайтеся до юристів, тому що у виборчому процесі на будь-які спроби обмежити діяльність засобу масової інформації треба реагувати блискавично. У виборчому процесі всі строки по оскарженню, по судовому винесенню рішень максимально стиснуті, і тому треба, щоб юрист відразу, як тільки ви отримали цю інформацію, вже буде, можливо, призначене судове засідання, треба, щоб юрист швидко проаналізував і швидко надав якісь аргументи на захист телерадіокомпанії або газети. Також передбачено право на відповідь. Хоча в нас воно так називається презентацією, тому що по суті це і є право на відповідь, тобто кожен кандидат, про якого виклали недостовірну інформацію, або, як тут пишеться, це відомо неправдиві відомості про кандидата, має право на її заперечення, тобто спростування її такої інформації. Причому це спростування повинно відбуватись досить швидко. У виборчому процесі, знову ж таки, строки стислі, нема коли розкачуватись, виборчий процес короткий, особливо позачергові вибори, так як ми зараз з вами все це переживаємо. Тому, власне, тут так само треба реагувати дуже швидко. Отже, сама стаття передбачає пункт 5 статті 64. Забороняється розповсюдження завідомо неправдивих відомостей про кандидата на пост президента України. Що таке завідомо неправдиві відомості, закон не визначає. Але їх можна визначити наступним чином. Завідомо неправдиві – це ті, про які журналіст, редакція знали, що вони не відповідають дійсності, але вони бажали їх оприлюднити, знаючи, що будуть якісь негативні наслідки. Бажали настання цих наслідків або байдуже ставились до того, будуть наслідки чи ні, і не перевіряли таку інформацію. Засіб масової інформації, далі йде просто виклад, яким чином публікується це спростування, тобто яким чином порядок надання друкованої площі або ефірного часу для заперечення недостовірної інформації.
Засіб масової інформації, що оприлюднив інформацію, яку кандидат вважає явно недостовірною, тобто, знову ж таки, я зупиняюсь тут. Дивіться, кандидат вважає явно недостовірною. Ніякого рішення суду, достовірна чи недостовірна інформація, як це відбувається в звичайному цивільному процесі, не відбувається. Тут сам кандидат визначає, що ця інформація про мене є недостовірною. Тому я хочу її спростувати. Я хочу надати відповідь для того, щоб газета це опублікувала, або телебачення, телеефірний канал надав ефірний час для спростування такої інформації. Отже, це лише вимога кандидата, його думка, він вважає її недостовірною. Не пізніше, як через 3 дні після оприлюднення таких матеріалів, але не пізніше, як за 2 дні до виборів, зобов'язаний надати кандидату на пост президента, щодо яких поширено, або партії, да, тобто тут є два можливих позивача, це кандидат або партія, яка також може за цього кандидата агітувати, щодо яких поширено недостовірні відомості, на їх вимогу можливість спростувати такі матеріали. Що значить спростувати такі матеріали? Надати такий же ефірний час, відповідно на телебаченні чи радіо, або опублікувати в друкованому ЗМІ наданий кандидатом чи партією матеріал. Тобто, знову ж таки, розбираємо по слову, тому що це важлива стаття, яка найчастіше застосовується проти засобів масової інформації, тому що всі кандидати хочуть про себе надати якомога більше позитивної інформації, і тому вони будуть відслідковувати, якщо хтось із кандидатів надав цю інформацію, яку вони вважають недостовірною. Найперше, звертаю увагу на строк. Не пізніше, як через 3 дні після дня оприлюднення таких матеріалів, надати можливість. Зрозуміло, що для газети, яка виходить раз на тиждень, через 3 дні вже опублікувати просто є неможливим, тому що вона виходить через тиждень. Але в цей час кандидат повинен звернутися до редакції, як мінімум. Як мінімум звернутися в 3 дні, не пізніше. Якщо він звертається пізніше, вже його поїзд пішов, і він може вимагати у засобів масової інформації надати час або площу для спростування тільки по суду, тільки через суд. Отже, з часом трошки розібралися. Далі, спростування таких матеріалів. Тобто, надати таку ж ефірний час або опублікувати в ЗМІ наданий кандидату в матеріал. Тобто, тут особливо, що засіб масової інформації нічого не придумує, він лише публікує той матеріал, який йому надав кандидат або партія. Щодо ЗМІ, цей матеріал повинен бути набраний таким самим шрифтом і розміщений під рубрикою «Спростування» на тому ж місці шпальти в обсязі не меншому, ніж обсяг повідомлення, що спростовується. Далі трошечки ми будемо розбирати, що таке цей обсяг, тому що тут також виникають питання на всіх виборах і завжди. Спростування повинно містити посилання на відповідні публікації в друкованому ЗМІ, передачу на телебаченні, радіо, та на факти, що спростовуються. Для нашої з вами роботи це дуже важливо. Не просто спростувати весь матеріал, який був на розворот, а там факт всього один, який хоче спростувати кандидат. Тому ми повинні чітко прив'язуватися до цього факту, і якраз закон нам надає таку можливість, тобто посилання на факт, що спростовується. Спростування має бути оприлюднено без додатків, коментарів та скорочень і здійснюватись за рахунок засобу масової інформації. Отже, ще раз, право на відповідь застосовується. Якщо особа вважає, що оціночні судження і думки, дивіться, тут право на відповідь для юриста, відповіді спростування – це речі різні, тому що відповідь може стосуватися оціночних суджень, думок. А спростування стосується тільки фактів, тобто фактичного викладу якогось матеріалу, і якщо цей факт не відповідає дійсності. Але якщо тут оціночні судження, або думки, або інформація, поширені в ЗМІ, принижують її честь, гідність чи ділову репутацію, а також інші особисті немайнові права порушують. З метою обґрунтування безпідставності поширених суджень, надаючи їм іншу оцінку. Це наявність законного інтересу. Тобто сам кандидат може надати іншу оцінку якимось оціночним судженням чи думкам.
вимога є адекватною і відповідною. Тобто, знову ж таки, не про все, що завгодно, мені не подобається цей матеріал, який ви написали про мене, тому що я думав в своїй програмі зовсім інше, не годиться. Тобто, тут мова йде тільки про те, що якісь висловлювання може бути витлумачене кандидатом з іншого боку, але це стосується якихось чисто конкретних речей. Звертаю вашу увагу на вимоги до відповіді, мінімальні правила згідно резолюції Комітету міністрів Ради Європи право на відповідь, стан особи відносно преси. Цей шматок, як відповідати, як робити взагалі відповідь, виписаний в нашій книжці, яку ми опублікували на нашому сайті на вибори 2012 року, нічого не змінилося з того часу. Це міжнародні стандарти. Отже, особа може, вірніше, засіб масової інформації відмовляє публікації відповіді, якщо прохання про опублікування відповіді не представлено ЗМІ в короткий термін. Ми з вами говорили, що цей термін 3 дні з моменту оприлюднення матеріалу. Якщо більше 3 днів – до суду. Відмовляє, якщо обсяг відповіді перевищує обсяг того, що необхідно спростувати в інформації, яка містить факти, оголошені як помилкові. Ось тут міжнародні стандарти визнають тільки факти, оголошені як помилкові. На жаль, наша практика і наше законодавство, знову ж таки, не хоче розрізняти факти, не хоче розрізняти оціночні судження і передбачає, що може бути надана відповідь як на факти, це спростування, так і на оціночні судження, це відповідь. Відмовляє, якщо відповідь не обмежується спростуванням фактів, оголошених як помилкові. Оце можна з цим боротися, і ми з вами бачили, що в законі є така норма про те, що посилання на відповідні факти, тобто на якісь конкретні речі, які кандидат вважає недостовірними, помилковими або такими, що не відповідають дійсності. Так само відмовляє, якщо вимога сама є порушенням, за яке передбачена відповідальність. Ми починали з вами з того, що в будь-якій формі забороняється публікувати інформацію, яка містить заклики до повалення або ліквідації конституційного ладу насильницьким шляхом, розпалювання расової, міжетнічної ворожнечі. Тобто, от всі ці вимоги, які в нас ось в передньому слайді, ось цьому, визначені в частині 3 статті 64, в такому випадку відповідь не може бути оприлюднена. І це передбачено як міжнародними стандартами, так і чинним законодавством України. Також відмовляє у публікації відповіді, якщо це суперечить інтересам третьої сторони, які охороняються законом. Ну, в своїй відповіді паплюжить третю сторону, викладає проти неї якісь неперевірені факти або просто занадто агресивно там щось говорить проти третьої особи. Відмовляє, якщо відповідна особа не в змозі довести існування законного інтересу, тобто прийшов і не може пояснити, чому саме він хоче це спростування і які факти або які оціночні судження є порушенням його прав. Також до цього слід додати, ну це вже такі формальні речі, але все одно в судовому засіданні вони, можливо, будуть грати певну роль. Якщо форма і стиль відповіді відрізняються від форми і стилю, в яких було поширено оскаржувана інформація. І якщо оскаржується інформація є частиною звіту, опублікованого на відкритих сесіях органів державної влади або в суді. Знову ж таки, це рекомендації мінімальні, вони визначені досить так, як би це сказати, рамочно. І ми розуміємо, що не може бути спростована інформація, яка є офіційною. І для цього в українському законодавстві передбачені також певні статті. Я думаю, що ви про них знаєте. Якщо ні, нагадайте собі, подивіться наш вебінар, який говорить про звільнення від відповідальності за публікацію інформації. Я вам відразу нагадаю ці статті. Це стаття 42 закону про друковані ЗМІ. Стаття 67 закону про телебачення і радіомовлення, стаття 302, оце найбільш застосована стаття Цивільного кодексу, яка говорить, що офіційна
інформація, яка поширена з посиланням на джерело, не підлягає спростуванню і перевірці такої інформації. Наведені вище правила застосовуються до всіх без винятку ЗМІ. Це не виключає відмінностей у застосуванні цих правил до окремих ЗМІ, наприклад, радіо і телебачення, в межах, які необхідні або виправдані специфікою. Будь-який спір щодо застосування правил повинен розглядатися в суді, який уповноважений приймати рішення щодо негайного опублікування відповіді. Далі в нашій презентації буде невеличкий файл, який ми також розберемо стосовно того, до якого суду повинен звертатися кандидат і хто може звертатися, і як швидко цей суд реагує на такі звернення. Хочу вам також нагадати рішення Європейського суду з прав людини про прийнятність у справи Мельничук проти України. Значить, нагадаю просто коротко фабулу, що в статті було опубліковано критику книжки якогось твору, Мельничук – це письменник, якогось твору цього пана Мельничука. Критична рецензія не сподобалась заявнику Мельничуку, і він звернувся до редакції і прохав опублікувати його відповідь, але ця відповідь містила нецензурні образливі зауваження щодо автора критичної статті. Газета відмовила публікації такої відповіді, говорячи про те, що ми не зобов'язані публікувати відповідь. Європейський суд визнав цю справу неприйнятними, але в ній є кілька важливих висновків, навіть ці ухвалі про неприйнятність, які нам треба знати. По-перше, про те, що право на відповідь також включається в захист статті 10 Європейської конвенції, і про те, що приватні засоби масової інформації мають на власний розсуд вирішувати питання про публікацію статей, коментарів, листів, наданих приватними особами, якщо за певних обставин закон не зобов'язує їх оприлюднити наданий матеріал. Певні обставини, коли закон зобов'язує оприлюднити наданий матеріал, це якраз закон про вибори. Тобто тут чітко прописано, що у випадку, якщо особа вважає, кандидат вважає недостовірними відомості про себе, він може опублікувати спростування. Тобто ми йому для цього повинні надати таку можливість. Але не може бути опублікована відповідь, яка містить нецензурні якісь вислови або є образливою стосовно самого автора. Отже, вимоги до відповіді наступні. Строк подачі вимоги – не більше 3 днів з моменту публікації. Повноваження особи, яка подає цю вимогу – це може бути кандидат, тобто вся інформація, яка там опублікована, повинна стосуватись або кандидата, або партії. Зміст вимоги, оцінки або факти. Якщо факти – це спростування і треба посилання на чіткий конкретний факт, якщо оцінки – знову ж таки обґрунтування, чому ця оцінка порушує права заявника, тобто кандидата або партії, і так само короткі заперечення на цю оцінку. Обсяг вимоги. Не може обсяг спростування або відповіді перевищувати обсяг самого матеріалу. Я вам скажу чесно, що для кандидатів є досить складним, ну, для певних кандидатів, не для всіх, готувати, ну, так само матеріали, які стосувалися би певної оцінки або певної факту на цілий розворот. Да? Тобто якась стаття на цілий розворот, там вони знайшли один факт, який їм не подобається, вони навряд чи зможуть підготувати статтю на цілий розворот. Тобто найбільш вірогідно, що це буде стосуватися одного абзацу чи двох абзаців, наскільки в них вистачить фантазії. Але в будь-якому випадку у суді ми можемо доводити про те, що ця відповідь не повинна перевищувати самого недостовірного факту. Ще одне ось таке, да, зауваження. Не треба ігнорувати вимогу, свою позицію щодо її невідповідності чинному законодавству необхідно доводити до кандидатів у письмовій формі. Це означає, що якщо кандидат подає таку вимогу про спростування, не чекайте, поки він звернеться до суду, тому що потім суд поставить вам у вину те, що ви, ну, ніяким чином не прореагували, тобто, по суті, відмовилися задовольняти його законну вимогу, і за цю відмову задовольняти законну вимогу передбачена адміністративна відповідальність Кодексом про адмінправопорушення. Зараз ми до цієї відповідальності дійдемо.
І я хочу, поки що от ми про відповідь поговорили, якщо є якісь питання стосовно відповіді, будь ласка, задавайте їх, якщо немає, будемо рухатись далі. Я слідкую за вашим чатом, тому пишіть питання, якщо треба, я зупинюсь і буду відповідати на ці питання. Наступне обмеження, частина 6 статті 64, забороняється проводити передвиборну агітацію, що супроводжується наданням виборцям грошей, чи безоплатно або на пільгових умовах товарів, послуг, робіт, цінних паперів, кредитів, лотерей. Така передвиборна агітація або надання виборцям грошей, чи на пільгових умовах якісь товарів, робіт, послуг, і супроводжується закликами до пропозиції голосувати чи не голосувати за певного кандидата або згадування його імені, навіть згадування його імені, вважається підкупом виборців, які зазначені в пункті 1 частини 3 статті 56 цього закону, закону про вибори. Дуже цікава річ. Забороняється укладання з виборцями за рахунок коштів виборчого фонду оплатних договорів на проведення передвиборної агітації. Отже, з виборчого фонду не може бути оплачено для виборця те, що він проводить агітацію. З виборчого фонду цього не може ніхто робити. Наступна частина 10. Включення до інформаційних телерадіопрограм передвиборчих агітаційних матеріалів забороняється. Тому інформаційні телерадіопрограми, програми новин не можуть містити ніяких агітаційних матеріалів за або проти кандидата. Це стосується як платної політичної реклами. Ви знаєте, що для виду агітаційних матеріалів передбачені також дуже жорсткі умови, так і будь-яких закликів або будь-яких таких коментарів агітаційного характеру, за це також передбачена відповідальність. Політреклама повинна бути відокремлена від інших матеріалів та означена як така. Ще одна вимога. Забороняється переривати передачі передвиборних програм кандидатів на пост президента України рекламою товарів, робіт, послуг та іншими повідомленнями. Тобто це вимога стосовно проведення агітації на телебаченні радіо і на радіо. Забороняється проведення передвиборної агітації в зарубіжних засобах масової інформації, що діють на території України. Так, я бачу, що у нас, можливо, є якісь питання. Хто має право складати протоколи чи акти порушень? Валерій Олексійович, у нас є окрема презентація про відповідальність. Я спеціально вибрала з кодексу про адмінправопорушення спочатку порушення, а потім окремо, ну, тобто до цих порушень, хто складає протоколи саме стосовно цих порушень. Зараз ми цю презентацію додивимось і обов'язково розглянемо, хто складає порушення, тому що ця тема є важливою. Є і міліція, зразу скажу, але є і інші особи. Кандидатам на пост президента, які займають посади, в тому числі за сумісництвом, в органах виконавчої влади, органах місцевого самоврядування, на державних комунальних підприємствах, у закладах, установах, організаціях, військових частинах, забороняється залучати до передвиборної агітації або використовувати для будь-якої роботи, пов'язаної з проведенням агітації, підлеглих їм осіб, службовий транспорт, зв'язок, устаткування, приміщення, інші об'єкти та ресурси за місцем роботи, використовувати службові та виробничі наради, збори колективу для проведення передвиборної агітації. Мені не подобається цей пункт, тому що він чітко не прописує, що забороняється використовувати не тільки кандидатам на пост президента, які займають ці посади, а і взагалі такі от збори, наради, наприклад, в навчальних закладах або інших колективах в робочий час, навіть якщо ця особа не займає будь-які посади за сумісництвом. Але ну, таке обмеження, на жаль, недосконале. Публікація агітаційних матеріалів у ЗМІ, розповсюдження виборчих листівок,
розклеювання плакатів, публічні заклики голосувати за чи проти кандидатів за розповсюдження політреклами з часу припинення агітації забороняється. Ну, це зрозуміло, день тиші після того, коли всі повинні зняти всю рекламу. Далі от у нас йде ще передвиборчі агітаційні матеріали, знімаються з 24 години останньої п'ятниці, що передують дні виборів чи дні повторного голосування, відповідними службами місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. Тобто за те, щоб зняти всю цю рекламу, відповідають саме відповідні служби, тобто ну, фактично ЖЕКи, да, органи благоустрою. Екзіт-поли – це частина 18 статті 64. Забороняється оприлюднення в день виборів результатів опитування виборців щодо їх волевиявлення під час голосування до його закінчення. Це означає, що оприлюднення екзіт-полів можливе тільки після закінчення голосування. На мене вчора був тренінг у Львові, і там журналісти задавали наступне питання – чи можемо ми під час голосування взяти інтерв'ю в когось із виборців, який вийшов з виборчої дільниці, і запитати, за кого він проголосував? Якщо ви запитаєте, за кого він проголосував, він відповість за якогось кандидата, то це вже буде агітація. Агітація в день виборів забороняється. Тому запитувати і повідомляти, за кого проголосував той чи інший виборець, можна тільки після 8 години вечора, тобто після того, коли закінчилось голосування. Також обмеження встановлені в статті 56 з значком 6, це ви, як ви знаєте, нові статті, які були внесені до закону про вибори президента нещодавно, набрали чинності 21 березня цього року. Так само передбачають стосовно обмеження під час агітації, вони стосуються опитування громадської думки. Отже, підприємства, заклади, установи та організації, які проводять опитування громадської думки, мають право оприлюднювати результати опитування з обов'язковим зазначенням часу його проведення, території опитування, розміру та способу формування соціологічної виборки, методу опитування, точного формулювання питань можливої статистичної похибки. Без цих даних поширення такого опитування буде також вважатися порушенням. Інформаційні агентства ЗМІ в разі поширення результатів опитування громадської думки так само повинні все зазначати все те, що було зазначено в першій статті цього закону. Тобто це час проведення, територія, яка охоплювала опитування, розмір і спосіб формулювання соціологічної вибірки, методи опитування, точне формулювання питань, можливої статистичної похибки, повної назви організації – і замовників опитування. Без цього опитування, опублікування таких опитувань забороняється. Чому забороняється, я думаю, ви розумієте, тому що воно має маніпулятивний характер. Якщо людина бачить всі ці критерії, вірніше, всі ці параметри того, хто провів це опитування, за чий кошти, які були поставлені питання, то він може зробити собі висновок, вірити чи не вірити цьому опитуванню. Якщо ж він цього не бачить, то він не розуміє. От нова норма. Багато з вас пам'ятають, що ця норма була і встановлювала вона, що не можна оприлюднювати опитування, результати опитування за 15 днів до виборів. Тепер цей строк значно-значно скоротився і не можна оприлюднювати такі опитування протягом останніх двох днів перед днем виборів, це п'ятниця і субота. Тобто останнє опитування можна оприлюднити лише в четвер, перед днем голосування та перед днем повторного голосування. Так. От ще цікава норма для телебачення і радіомовлення. Вона стосується результатів оприлюднення результатів інтерактивного опитування аудиторії, яка проводиться під час передачі, пов'язаної з виборами. І тут забороняється учасникам передачі коментувати результати таких опитувань або іншим чином посилатися на них. Тобто, якщо ця аудиторія показує якісь високі результати, хтось із кандидатів або учасників передачі посилається на це опитування, це заборонено.
Окрім того, при публікації такого опитування повинно бути протягом всього опитування на екрані демонструватися для телепередач у тій формі, яка сприйнятна для глядача, про те, що це опитування відображає думку лише цієї аудиторії. І бути чітко виділено чітким текстом диктора, якщо це стосується радіомовлення. І ще в нас Костянтин запитує, Григоренко газети «Обрій» Ізюмщини, як регулюється політична реклама на сайті газети? На сайті газети так само, як для засобу масової інформації. Тобто ми знаємо, що окремо в нас немає законодавства, яке б регулювало інтернет-ЗМІ, але якщо це сайт газети, то виходячи з постанови Пленуму Верховного суду від 27 лютого 2009 року номер 1, там де йдеться про порядок розгляду справ про захист честі, гідності і ділової репутації, там є такий пункт, який говорить, що у випадку відповідальності сайт газети регулюється за тим законодавством, яке передбачене для друкованих засобів масової інформації. Сайт каналу регулюється за законодавством, яке передбачене для телебачення і радіомовлення. Це аналогія закону, яку ми можемо застосовувати. Але конкретно якихось нормативних вимог в законі про вибори щодо сайту газети немає. Я думаю, що воно буде регулюватись так само, як для засобів масової інформації. Якщо у вас інша думка, пане Костянтине, я готова вислухати і погодитися або заперечити її. Тобто тут залежить від того, наскільки ви вдало обґрунтуєте те чи інше своє рішення. Стаття 61. Обмеження для телебачення і радіомовлення. Телерадіоорганізація, верніше, це навіть така гарантія для того, щоб потім можна було перевірити, що ж там телерадіоорганізація транслювала. Зобов'язані здійснювати аудіо-відеозаписи всіх передач, що містять передвиборну агітацію, і ці записи повинні зберігатися до протягом 30-денного строку з дня офіційного оприлюднення результатів виборів. Телерадіоорганізації всіх форм власності за письмовими запитами ЦВК або Нацради зобов'язані надавати інформацію про виділення ефірного часу для агітації, а також в разі необхідності копії відповідних угод, платіжних документів, передачу у запису на плівці та на інших носіях інформації. Часто журналісти запитують, чи надавати такі повідомлення за телефонними дзвінками. Однозначна відповідь – ні. Якщо закон пише письмово, тільки письмові запити, тільки два органи мають право це робити. Це має право робити ЦВК і Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, те, що стосується телебачення, тобто телеканалів. Що стосується друкованих засобів масової інформації, то тут так само письмові запити ЦВК, тільки ЦВК зобов'язані надавати інформацію про використання друкованої площі, ну, тобто так само на всі ці запити відповідати можна. Але просто по кругу осіб, те, що називається, вправі, да, зверніть увагу, що це письмові запити, які надійшли від або ЦВК, або Нацради з питань телебачення і радіомовлення. І тут не вказано представників у регіонах. Тобто це не, з цим можна сперечатися, якщо представник Нацради у регіонах буде такі запити направляти. Тому що закон визначає тільки два суб'єкта. Так, у нас також є питання, чи можна спростування та правильну відповідь у такому разі публікувати на сайті газети. Наприклад, якщо спростування вимагають після 21 травня, після випуску газети. Я думаю, що до сайтів газет особливо так само. 21 травня це ще можна публікувати спростування, тому що за два дні до виборів це буде 22 травня. Якщо вибори 25-го, то 24 і 23 – це два дні, коли не можна публікувати. 21-го і 22-го публікувати можна. Щодо того, чи буде рівноцінним публікація на сайті газети спростування, закон нам відповіді однозначно не надає. Я думаю, що тут можна домовлятися і заключати якусь додаткову угоду на публікації спростування,
там, де кандидат буде вважати, що публікація на сайті відповідає його інтересам і що це буде вважатись спростуванням у газеті. Але однозначно такої відповіді немає. Я думаю, що чому треба додаткову угоду складати про публікацію такого спростування на сайті, щоб потім, якщо він захоче оскаржити в суді і ще раз вимагати спростування, ви могли подати документ, який би підтверджував, що це було домовлено і обумовлено. Єдине, чого не можна робити на сайтах, це так само проводити агітацію поза строками ведення агітації. Якщо мова йде про опитування, то ці опитування або публікації відповіді не можуть бути після 22 травня. Тобто, от саме в ці дні, які передбачені і для друкованих, і для інформаційних агентств, цього робити не можна. Ну і чому вони ще тут включили в закон для інформаційних агентств? Тому що багато дуже інтернет-газет, інтернет-видань виходять як інформаційні агентства. Вони зареєстровані як інформагентства, і відповідно регулювання також відбувається за цим принципом. Ще звертаю вашу увагу стосовно того, в якому обсязі можна оприлюднювати передвиборчу агітацію. Обмеження під час агітації регулюється законом про рекламу стосовно політичної реклами. Реклама на телебаченні і радіо під час мовлення про відведення реклами не може перевищувати впродовж виборчого процесу 20% фактичного обсягу мовлення протягом астрономічної доби. І частка реклами протягом кожної астрономічної години впродовж виборчого процесу також встановлюється 25%. Так, Юлія Ігорівна, дякую вам, що вам все було зрозуміло. Рухаємось далі. Також реклама в друкованих ЗМІ. Друкована площа, відведена на політичну рекламу впродовж виборчого процесу в друкованих ЗМІ, не може перевищувати 20% обсягу друкованої площі кожного номера видання чи додатка до нього. Це обмеження не поширюється на ЗМІ, засновниками яких є політичні партії. Ну, я знаю, що Олександр Бурмагін вам неодноразово говорив, яким чином збільшувати можливість для публікації реклами. Тобто, в свідоцтві про реєстрацію друкованого ЗМІ вказується, як правило, максимальний обсяг, але в звичайний період часу, тобто не на виборах, цей максимальний обсяг, як правило, ніколи не використовується. І тому для того, щоб вирахувати ці 20% і якомога більше розмістити реклами, рахуємо від максимального обсягу сторінок, які вказані у свідоцтві про реєстрацію. Так, тепер ми розглянемо обмеження щодо агітації за законом про місцеві вибори. Тут позначено ще раз на презентації, увага, закон може бути змінено. Сподівалася, що цей закон буде змінено до часу нашого вебінару, тому що от-от були вже ці зміни нібито прописані, внесені, але цього не відбулося, тому як тільки відбудуться зміни, ще раз якийсь невеликий вебінар проведемо, можливо, просто по питаннях і по тих змінах, які відбулися. Що маємо на сьогодні? Закон про місцеві вибори визначає, що таке політична реклама. Якщо закон про вибори президента не має такого визначення, він просто каже, що політреклама це є формою проведення агітації, то закон про місцеві вибори це визначає. Політична реклама – одна з форм передвиборчої агітації, розміщена за допомогою рекламних засобів, що спонукає виборців голосувати або не голосувати за певного суб'єкта виборчого процесу. До політреклами належить використання символіки або логотипів політичної партії, місцевої організації партії, а так само повідомлення про підтримку місцевої організації партії кандидата в депутати, кандидата на посаду сільського, селищного, міського голови, видовищних чи інших публічних заходів або привернення уваги до участі в таких заходах місцевих організацій партії чи певних осіб як кандидатів. Тобто політична реклама – це все там, де згадується, там, де використовується символіка, логотипи. Тобто фактично все. Таке от визначення дуже подібне було в законах про вибори народних депутатів. Політична реклама оплачується за рахунок коштів власних виборчих фондів місцевої організації партії, яка висунула кандидата,
у депутати в багатомандатному виборчому окрузі, кандидата на посаду сільського, селищного, міського голови, кандидата в депутати. Знову повторюються всі ці відсотки, які вже ми з вами говорили. Тобто це є таким сталою величиною, що час мовлення, відведений на політрекламу на радіотелебачення, не може перевищувати 20% фактичного обсягу мовлення протягом астрономічної доби. Друкована площа не може перевищувати 20% обсягу друкованої площі кожного номера, видання чи додатка до нього. Ось тут в пункті 9 статті 50 є трошки розбіжності з законом про рекламу. Я думаю, що використовувати слід спеціальний закон, але можливо ось тут до цього закону і будуть якраз зміни. Щодо, дивіться, вимоги про рекламу, про обмеження обсягу, да, не поширюється, вірніше, стосовно рівності умов, не поширюється на засоби масової інформації, власниками яких є ну, тобто на партійні газети, так грубо кажучи, щоб було простіше і зрозуміло. Місцеві організації, стаття 51, тобто порядок використання друкованих засобів масової інформації. Це закон про місцеві вибори. Місцеві організації партії, кандидати в депутати, так, мають право за рахунок коштів власних виборчих фондів публікувати агітаційні матеріали, передвиборчі програми в друкованому ЗМІ усіх форм власності за винятком зарубіжних. Ну, так само правило звичайне, воно діє на всіх виборах і для всіх засобів масової інформації. Матеріали передвиборної агітації публікуються на підставі угоди. Так само, що укладається від імені місцевої організації партії кандидата, кандидата на посаду селищного міського голови, міського розпорядником відповідного виборчого фонду. Отже, тут дивіться, я звертаю увагу на цю частину, тому що тут є особливості у порівнянні з тим, що ми маємо в законі про вибори президента. У нас на сайті розміщено шаблон договору на розміщення передвиборної агітації політичної реклами по закону про вибори президента, де вказано, що стороною договору є розпорядник виборчого фонду кандидата в президенти. Частина 2 статті 51 вказує нам, що договори укладаються від імені місцевої організації партії, кандидата, міського голови, да? Ну, тобто кандидата в депутати або на посаду міського голови, розпорядником виборчого фонду. Тобто тут так само є від імені кого, але ким укладаються, ким підписуються, розпорядником виборчого фонду з редакцією, друкованим ЗМІ. Так само, як і в законі про вибори президента, чітко встановлено, що без укладення угоди та надходження коштів забороняється публікація цих матеріалів. Хто може перевіряти засоби масової інформації при публікації агітматеріалів по закону про місцеві вибори? Тут трошки інше. Якщо ми казали, що по закону про вибори президента може перевіряти політичну агітацію та рекламу Національна рада для телебачення і радіомовлення або ЦВК для друкованих засобів масової інформації за письмовими запитами, то тут вказано, що редакції друкованих ЗМІ всіх форм власності за письмовими запитами територіальної виборчої комісії, тут не ЦВК, а територіальна виборча комісія, а можливо будуть зміни. От тут я звертаю увагу, можливо вони приведуть все це у відповідність, щоб ці запити могли подаватися не за різними законами, щоб їх складно було відслідкувати, а все ж таки визначить один орган, нехай це буде ЦВК, який буде подавати такі запити. І так само вони можуть подавати запити до друкованих ЗМІ і можуть запитувати так само надання копій відповідних угод та платіжних документів. Костянтин Григоренко запитує, штаби політичних партій пропонують публікувати агітаційні матеріали без плашки політагітація, але за гроші і за договором. Дякую за шаблон. Значить, публікація без плашки політична агітація – це буде порушенням. Це буде джинса, прихована реклама,
За такі порушення несе відповідальність, в тому числі і посадова особа друкованого ЗМІ. Так само обмеження щодо ведення передвиборної агітації забороняється. Тут трошки більше осіб, яким забороняється ведення передвиборної агітації. Іноземцям, які мають подвійне громадянство, та особам без громадянства. Органам державної влади, органам місцевого самоврядування, правоохоронним органам і судам. І звертаю увагу, що не вказано, що це забороняється там в робочий чи неробочий час. Просто цим органам забороняється і крапка. У робочий час посадовим та службовим особам органів державної влади, місцевого самоврядування, крім випадків, коли відповідна посадова особа є кандидатом у депутати чи кандидатом на посаду сільського, селищного, міського голови. І командирам військових частин, їх заступникам серед своїх підлеглих, крім випадків, коли відповідна особа є кандидатом у депутати чи кандидатом на посаду селищного, міського голови. Членам виборчих комісій протягом строку повноважень відповідних виборчих комісій. От звертаю увагу на членів виборчих комісій, що тут не вказано робочий чи неробочий час. Якщо ви член виборчої комісії, то, як на мене, ніякої агітації проводити не можна. Кандидати в депутати, кандидати на посаду голови, які займають посади, в тому числі за сумісництвом в органах державної влади, місцевого самоврядування, на державних комунальних підприємствах, закладах, установах, забороняється в робочий час залучати, тобто та ж сама норма, яка міститься в законі про вибори президента, залучати підлеглих осіб, службовий транспорт, використовувати службові виробничі наради колективу для проведення передвиборної агітації. Так само забороняється розповсюдження в будь-якій формі агітаційних матеріалів, що містять заклики до ліквідації незалежності, зміни конституційного ладу насильницьким шляхом, тобто абсолютно все те, що у законі про вибори президента і у всіх законах. Поширення цієї інформації взагалі забороняється. Частина 4 статті 51 так само забороняє проводити передвиборну агітацію, що супроводжується підкупом виборців, тобто наданням виборцям грошей чи безоплатно або на пільгових умовах якихось благ або послуг, робіт або послуг. Право на відповідь. Закон про місцеві вибори. Забороняється розповсюдження завідомо недостовірних відомостей. Наші законодавці ніяк не можуть собі з'ясувати, що є різниця між недостовірними відомостями, неправдивою інформацією і ще якимись такими речами. Їм здається, що все це однаково, але, на жаль, в термінології тут єдності немає. Тому ми весь час мусимо знаходити якісь виходи і захищати засоби масової інформації в цьому ключі. Але от частина 5 статті 51 забороняє розповсюдження завідомо недостовірних відомостей про кандидата в депутати, так само, як було і кандидата на посаду президента. Хто може подати на спростування? Місцева організація партії, кандидат у депутати, кандидат на посаду селищного міського голови мають право звернутися до ЗМІ, що оприлюднив інформацію, яка вважається недостовірною, так само місцевою організацією або кандидатом, з вимогою опублікувати відповідь. ЗМІ, що оприлюднив цю інформацію не пізніше, як через 2 дні з дня звернення з вимогою про відповідь. Тут, от, на жаль, не вказано, що ця вимога повинна бути подана протягом якогось часу. Вказується вже обов'язок засобу масової інформації протягом 2 днів надати якусь відповідь кандидату на посаду, який звернувся. Тобто протягом якого дня, якого часу він повинен звертатись, тут, от, на жаль, не вказано. Але не пізніше останнього дня перед днем виборів, тобто тут, якщо в законі про вибори 2 дні, то тут 1 день, тобто в суботу. В суботу не можна, в п'ятницю ще можна. Зобов'язаний надати цьому заявнику, який звертається, щодо якого поширено недостовірну інформацію, можливість оприлюднити відповідь. Що зробити? Надати такий самий ефірний час, на телебаченні чи радіо опублікувати в друкованому ЗМІ
наданий місцевою організацією партії чи кандидатом матеріал, який повинен бути набраний тим самим шрифтом, розміщений під рубрикою «Відповідь», на тому ж обсязі з шпальти, у обсязі не меншому, ніж обсяг інформації, що спростовується. Всі правила щодо відповіді, які ми говорили по закону про вибори президента, застосовуються і в цьому випадку. Тобто відкриваєте той слайд, який стосувався відповіді, і дивитесь, коли ви можете відмовити, якщо він звернувся занадто пізно. Який срок для цього брати? Ну, скажімо, якщо ми візьмемо 3 дні, як передбачені в законі про вибори президента, чому ні? Але в будь-якому випадку, з моменту його звернення, нехай це буде навіть більше, ніж 3 дні після публікації, навіть тиждень, навіть там більше, йому необхідно надати протягом 2 днів відповідь. І вже потім нехай звертається до суду, і суд вирішить, чи він звернувся в належний срок, чи він не звернувся в належний срок. І я ще звертаю вашу увагу, що, от дивіться тут, щодо яких поширено недостовірну інформацію. Я б сказала, що тут мова про оціночні судження, ну вже так дуже не йдеться. Все ж таки шукаємо ту недостовірну інформацію, шукаємо, який саме факт він хоче спростувати. Далі, правила, які визначають публікацію відповіді. Відповідь повинна містити посилання на відповідну публікацію. Відповідь, оприлюднена в останній день перед днем виборів, не повинна містити прямих закликів до голосування або неголосування за певну організацію партії кандидата. Бачите, закон про вибори президента спростив цю задачу, і він просто сказав, що відповідь не можна публікувати за 2 дні до виборів, але от того, що там не повинно міститися яких прямих закликів голосувати, не голосувати, такого немає. І та ж сама вимога стосовно того, що відповідь повинна бути оприлюднена без додатків, коментарів та скорочень за рахунок засобу масової інформації. Але в законі про місцеві вибори є важлива норма, яка чомусь відсутня в законі про вибори президента. Відповідь на відповідь не надається. Важлива, коротка норма, я думаю, що в законі про вибори президента так само ми будемо на неї посилатися, як на аналогію закону, і казати, що відповідь надавати не можна, тому що це тягне до безкінечності. І за рахунок засобу масової інформації цього робити просто не можна. Це є невиправданим і непередбаченим законом. Стосовно поширення опитувань, соціологічних опитувань, результатів. Норма залишилася поки що стара. Якщо в законі про вибори президента цей срок публікації таких результатів опитувань обмежується 2 днями до виборів, то в законі про місцеві вибори залишається норма, забороняється протягом 7 днів перед днем виборів поширювати інформацію про результати опитувань громадської думки щодо суб'єктів виборчого процесу. Передвиборна агітація. Є окремі вимоги щодо трансляції передвиборної агітації місцевих організацій партій, суб'єктів виборчого процесу та кандидатів. Яка це вимога? Вона, ця трансляція не повинна збігатися в часі з трансляцією такої самої передвиборної агітації на регіональних радіоканалах. Якщо ефірний час в обох випадках надається за рахунок коштів відповідних виборчих і відповідного місцевого бюджету, отриманих як цільова субвенція з державного бюджету України. Тобто за державні, ну в даному випадку місцеві, за кошти місцевих бюджетів, ці передачі не повинні перекриватися і виходити одночасно. Наступний пункт. Включення в інформаційні телерадіопрограми агітаційних матеріалів місцевих організацій, які висунули кандидатів в депутати, а так не допускається. Так само тут не може бути агітаційні матеріали до включені до інформаційних телерадіопрограм. В статті 51 також є окремо прописано, що саме забороняється. Перекривати передачі передвиборчих програм місцевих організацій та партій рекламою товарів, робіт, послуг або іншими повідомленнями. Така сама вимога міститься в законі про вибори президента. Проводити агітацію в зарубіжних ЗМІ, що діють на території України,
проводити агітацію з порушенням строків, як це передбачено статтею 47 цього закону, тобто, знову ж таки, наступний день після реєстрації і за 20, після 24 години п'ятниці дня перед виборами. Оприлюднювати до закриття виборчих дільниць результати опитування виборців щодо їх волевиявлення під час голосування, тобто екзит-поли, і розміщувати друковані агітаційні матеріали, політичну рекламу та повідомлення про перебіг виборчого процесу на пам'ятках архітектури і в місцях, якщо вони перешкоджають безпеці дорожнього руху. Засоби масової інформації не несуть відповідальності за зміст передвиборної агітації, яка була розміщена відповідно до угод із замовників, крім випадками, передбачених частиною 3, 5 та 8 цієї статті. 3, 5, 8 частина – це заклики до ліквідації, расистські висловлення, завідомо недостовірна інформація. Такої норми, на жаль, в законі про вибори президента немає, але знову ж таки будемо посилатись на аналогію закону і говорити, що якщо якась інформація містилася саме в агітаційних матеріалах, які були надані кандидатами по закону про вибори президента, то так само засоби масової інформації не несуть відповідальності у випадку, якщо там була якась інформація недостовірна, зміст, да? Тобто за зміст, крім, єдине, що там не повинно бути цих закликів до повалення і російських якихось висловлювань. Передвиборні агітаційні матеріали знімаються о 24-й годині останньої п'ятниці, що передує дню виборів, так само службами місцевих органів влади та органів місцевого самоврядування, тобто ЖЕКами. Так, ну і такі загальні висновки з того, що ми сказали. Необхідно, щоб було однакове визначення розцінок, опублікування розцінок. Цей етап уже відбувся. Всі розцінки, які визначені, опубліковані, зміни не підлягають. Право міняти розцінки на комерційну рекламу, залежно від якихось умов, у вас ніхто не забирає. Тобто це не стосується реклами політичної. Забороняються знижки або інші преференції для будь-кого з кандидатів. Укладаються угоди та надходження коштів та забезпечується надходження коштів на рахунок і тільки після того, коли ці кошти надійшли, можна публікувати. Принципи рівності умов. Ми сьогодні їх детально не розглядаємо. Є вебінар Олександра Бурмагіна щодо дотримання принципу рівності умов. Він там використовує міжнародні стандарти і чинне законодавство, тому, будь ласка, зверніть увагу на цей вебінар. Але тут просто ще раз вам нагадую, що якщо одному з кандидатів було надано площий ефір, то іншому може бути відмовлено тільки у передбачених законом випадках. Коли? Якщо матеріали містять заклики до ліквідації незалежності, зміни конституційного ладу, порушення суверенітету, незаконного захоплення державної влади, пропаганду ворожнечі, посягання на права та свободи людини, населення. Да? Тобто тільки у цьому випадку може бути відмовлено. У інших випадках така сама площа може бути надана, або ефірний час може бути надано іншому кандидату, який захоче розмістити свою рекламу. Відсутність у випадку відсутності згоди особи на використання її зображення в рекламі. Отут дуже важливо для телебачення, радіомовлення і для газет пам'ятати, що згода особи на використання її зображення в рекламі будь-якій є обов'язковою. Ця згода повинна бути письмовою. І тому, якщо вам штаби приносять рекламу, де зображені фізичні особи, запитуйте їх про це. Тому що тут для телебачення і радіомовлення ці вимоги є дуже важливими, і якщо немає такої згоди фізичних осіб на використання їх у рекламі, то можуть бути наслідки негативні. Це регулюється законом про рекламу, яка однозначно, чітко дає вказівку на те, що якщо немає письмової згоди осіб, зображених в рекламі, така публікація реклами забороняється. Також забороняється публікація в день тиші і в день виборів. Заборона на включення до інформаційних телерадіопрограм передвиборних агітаційних матеріалів. І політична реклама повинна бути відокремлена від матеріалів і означена як така.
І в нас є питання перед тим, як ми перейдемо до іншої презентації. Анечка, будь ласка, якщо можна загрузити, чи я сама загружу презентацію, ось цю от копія відповідальність за порушення. О, відповідальність за порушення виборчого законодавства не загрузилася. І в нас є питання від Олени Вікторівни. Якщо один кандидат на початку кампанії зарезервував місце в газеті, а інший захотів розмістити, але місця на такій же площі сторінці немає. Як бути? Знову ж таки, він не може зарезервувати. От чому, власне, ми кажемо про те, що збільшуйте обсяг газети для того, щоб було де фактично розмістити таку рекламу. Зарезервував місце в газеті, і місця на цій же шпальті немає, ну не може бути для, якщо воно вже чесно кажучи, я не знаю. Ось тут з цієї ситуації якось завжди редакції виходять, говорячи про те, що ну вже показуючи просто, що немає місця і воно все зарезервоване. Але все ж таки, ну якось варто цих вимог дотримуватись. Я зараз не можу відповісти на це питання. Чесно кажучи, треба подумати, що з цим робити. Так, і отже, у нас відповідальність за порушення виборчого законодавства. Загальна відповідальність може бути кримінально-адміністративною, оскарження дій бездіяльності або цивільною. Кримінальна відповідальність передбачена ось такими статтями Кримінального кодексу. Досить багато цих статей. Фальсифікація, да, то не будемо всі перераховувати, краще зосередимось більше вивчити цю статтю, яким чином 157 найбільш часто застосована, яка стосується підкупу виборців. Стаття 161 порушення рівноправності громадян залежно від їх расової національної належності або релігійних переконань. Умисні дії, спрямовані на розпалювання національної, расової, релігійної ворожнечі чи ненависті, на приниження честі та гідності національної, образа почуттів громадян в зв'язку з їхніми релігійними переконаннями, пряме чи непряме обмеження прав або встановлення прямих чи непрямих привілеїв громадян, замовними, за походженнями соціального, етнічного походження, майнового стану, місця проживання, замовними або іншими ознаками може бути встановлене, карається штрафом від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто це та стаття Кримінального кодексу, яка може бути застосована і до засобів, до редакторів, вірніше, засобів масової інформації, або спочатку справа буде порушена по факту розповсюдження таких відомостей, спрямованих, тобто це будуть відомості, спрямовані на розпалювання расової національної ворожнечі, і потім уже, власне, прокуратура буде цю справу розслідувати, чи слідче управління, і яким чином далі рухати. Але ми хочемо поговорити з вами про адмінвідповідальність. Кодекс про адміністративні правопорушення передбачає притягнення до відповідальності власників, посадових чи службових осіб та творчих працівників засобів масової інформації за цілим рядом статей. Отже, наша увага прикута до статті 212 значком 9 КОАП. Порушення порядку ведення передвиборної агітації під час підготовки і проведення референдуму з використанням засобів масової інформації. 212 значком 10. Порушення обмежень щодо ведення агітації та агітації в день проведення референдуму. 212 значком 11. Ненадання можливості оприлюднити відповідь щодо інформації, поширеної стосовно суб'єкта виборчого процесу. От це те, що ми говорили, якщо ми не поширюємо відповідь, тоді може бути застосована така відповідальність. Більш детально розглянемо статтю 212 значком 9. Порушення порядку ведення передвиборчої агітації. Агітації під час підготовки референдуму, тобто тут два склади. Передвиборна агітація, яка стосується будь-яких виборів. І зараз у нас не референдум, але з використанням друкованих електронних ЗМІ.
або надання переваги в інформаційних телерадіопередачах чи друкованих ЗМІ, переваги будь-якому кандидату політичній партії, їх передвиборним програмам, власниками, посадовими чи службовими особами, творчими працівниками засобів масової інформації. Бачите, була точно така заборона в законі про вибори, і вона є як відповідальність. Тягнуть накладення штрафу від 10 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Частина друга цієї ж статті. Порушення заборони протягом визначеного законом часу у будь-якій формі коментувати чи оцінювати зміст передвиборної агітації на телерадіопрограмах, давати будь-яку інформацію щодо цього кандидата або політичної партії власниками, посадовими чи службовими особами чи творчими працівниками тягне накладення штрафу від 40 до 70 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Пам'ятаємо, що мінімум неоподаткований – це 17 гривень, без змін залишається. Супроводження офіційних повідомлень коментарями, що мають агітаційний характер, а також відео, аудіозаписами, кінозйомками, фотоілюстраціями про дії посадових осіб, які є кандидатами в депутати, тягне відповідальність накладенням штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Стаття 212 значком 10. Порушення обмежень щодо ведення передвиборної агітації. Що це таке? Здійснення передвиборної агітації особою, участь якої заборонена іноземцям, наприклад, або посадовою особою, або у виборах місцевих, там зараз просто не хочу повертатися, начальником військових формувань, військових частин. Чи поза строками, чи в місцях, що заборонені законом, або у формах та засобах, що суперечать Конституції України. Так само агітація в день проведення референдуму тягне накладення штрафу на громадян від 30 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Хто складає протоколи? Протоколи складають уповноважені на те посадові особи, органи внутрішніх справ. Це регулюється частиною 1 статті 255 Кодексу про адміністративні правопорушення. От, будь ласка, хто складає протоколи про адмінправопорушення? Відповідно до статті 255 Кодексу про адмінправопорушення, в частині порушення порядку проведення агітації, те, що стосується телебачення і радіомовлення, стаття 212 значком 9, складає протоколи Нацрада з питань телебачення та радіомовлення і її представників в областях. Тобто відслідковують і можуть складати протоколи. Також можуть складати протоколи по статті 212 значком 9 та статті 212 значком 11 голова, заступник голови, секретар та інші члени виборчих комісій. Ось це ті особи, які складають протоколи. Але потім в будь-якому випадку просто так штраф, звісно, не накладається. Всі ці матеріали передаються до суду. І суд визначає, ну, правильність складання протоколів, чи є порушення, і накладає штраф. І в нас є питання. Гавриленко Валерій Олексійович. Куди має передати протокол голова комісії, подальші дії, алгоритм притягнення до відповідальності? Да. Це питання дуже цікаве. І от що я почула від юристів, що, власне, голови комісії таких протоколів складати не хотіли на минулих виборах, тому що нібито не було форми протоколу, не було цих протоколів, за якими вони їх мали складати. Але далі всі ці протоколи по загальним правилам передаються до суду, і суд має всі ці справи про адмінправопорушення розглянути, викликати осіб і притягнути їх до відповідальності, якщо таке можливо. Якщо суд ну, буде проведений в період строку притягнення до адміністративної відповідальності. Я зараз не пам'ятаю, це 2 чи 3 місяці, тобто тут дуже обмежений срок накладення цього штрафу. Якщо цей строк минув, то тоді так само суд постановляє постанову,
приймає рішення про звільнення від відповідальності за спливом терміну притягнення до адмінвідповідальності. Ось таким чином відбувається цей алгоритм. Якщо треба більш детально з цим алгоритмом розібратися і його написати, Валерій Олексійович, я беру на себе ці зобов'язання описати алгоритм, собі запишу, що треба скласти алгоритм притягнення до адмінвідповідальності, куди йти і що робити. Алгоритм притягнення до відповідальності. Добре, дякую за питання. Це цікаве питання, яке треба розібрати. У нас є ще кілька статей, які передбачені Кодексом про адмінправопорушення. Ненадання можливості 212 значком 11. Ненадання можливості оприлюднити відповідь щодо інформації, поширеної стосовно суб'єкта виборчого процесу. Ненадання відповідному суб'єкту виборчого процесу, щодо якого оприлюднено інформацію, яку він вважає недостовірною. На його вимогу, звернення, можливості у визначеному законом порядку оприлюднити відповідь щодо такої інформації, тягне накладення штрафу на посадових осіб від 100 до 150 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто це так само стосується посадових осіб, друкованих засобів масової інформації або телебачення і радіомовлення, які не надали можливість оприлюднити відповідь. Питання щодо інтернет-видань. Прямо не прописано відповідальність для інтернет-видань. Отже, я вважаю, що тут інтернет-видання не можуть бути притягнені, бо їх посадові особи, вірніше власники, не можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності. Так, наступна стаття. Є ще статті адміністративного кодексу, які визначають порушення прав громадян на ознайомлення з відомостями Державного реєстру виборців, порушення порядку ведення Державного реєстру виборців і порушення опублікування документів, пов'язаних з підготовкою і проведенням виборів. Протоколи на ці порушення складають голова, заступник голови, секретар та інші члени виборчої комісії. Отже, у нас тут зараз буде таким одним з ключових питань, яким чином голова, члени виборчої комісії будуть виконувати ці обов'язки по складанню протоколів. Статті 212 значком 16. Замовлення або виготовлення виборчих бюлетенів понад встановлену кількість. Значком 17. Ненадання копії виборчого протоколу особам, які цей протокол повинен бути наданий згідно статті 28, здається, закону про вибори президента. Невиконання рішення виборчої комісії. Протоколи можуть складати кандидат уповноважені ним особи або офіційні спостерігачі. Оце також цікаво розробити алгоритм складення таких протоколів для того, щоб потім їх передавати до суду. Ну і останнє, якщо засіб масової інформації відмовляє в публікації відповіді, то яким чином далі повинен діяти наш кандидат для того, щоб оскаржити таку відмову? Кандидат повинен звернутися до адміністративного суду в порядку статті 174 Кодексу адміністративного судочинства України. Позовна заява його буде називатися «Про визнання протиправною», бездіяльності та зобов'язання вчинити певні дії відповідно до частини 3 174 статті Кодексу адмінсудочинства України. Звертається до адмінсуду за місцезнаходженням ЗМІ, тобто це суд загальної юрисдикції, за місцем юридичної адреси або місце проживання фізичної основи особи, якщо він є засновником друкованого засобу масової інформації. Позов подається протягом 5 днів з дня допущення бездіяльності ЗМІ. День допущення бездіяльності ЗМІ, як визначити? Якщо це закон про місцеві вибори, то там чітко вказано. Подає звернення, якщо протягом 2 днів з моменту одержання цього звернення не надійшло ніякої відповіді, то на 3-й день буде починатися бездіяльність ЗМІ. Закон про вибори президента, там вказано протягом 3 днів. Я думаю, що тут так само з моменту, коли повинна бути вийти газета, тобто 3 дні з моменту публікації відраховуємо, якщо ніякої відповіді
до виходу газети немає, тобто коли починається порушення його права, так само ці 5 днів відраховуються, і протягом цього дня протягом цього часу кандидат повинен подати таку заяву. Початок перебігу п'ятиденного строку – це четвертий день після оприлюднення інформації, яку кандидат вважає явно недостовірною. Ну, це от, що стосується виборів президента. В разі отримання ЗМІ до спливу 3 днів після такого оприлюднення вимоги про спростування від кандидата. І відповідно до частини 7 статті 172 позовна заява щодо бездіяльності може бути подана до адмінсуду протягом 5 днів з дня допущення бездіяльності, але не пізніше 24 години дня, що передує дню голосування. Так вказано в Кодексі про адміністративне судочинство України. Днем подачі заяви є отримання судом позовної заяви, а не передача такої заяви поштою. Тобто не момент здачі на пошту, а саме тоді, коли ця заява надійшла до суду. Якщо партія, кандидат пропустили триденний срок звернення до ЗМІ, то в такому випадку може бути відмовлено. Ну, знову ж таки, ми казали про те, що ця відмова повинна бути мотивована. Ця мотивація буде впливати в тому числі і на складання протоколу, якщо хтось захоче скласти протокол і накласти штраф на посадову особу засобу масової інформації за відмову у наданні публікації відповіді. ЗМІ може опублікувати відповідь, подану після вказаного строку, якщо позивач надасть докази явної недостовірності інформації. Це вже добра воля ЗМІ, якщо ЗМІ вважає, що справді ця інформація згідно з доказами, які надав кандидат, є недостовірною, тоді він, власне, таку публікацію здійснює. Ще раз повторюю, що засоби масової інформації не несуть відповідальності за зміст передвиборчої агітації, яка була розміщена відповідно до угод із замовниками, крім випадків, які передбачені, заклики до повалення, розповсюдження, розпалювання расової та іншої ворожнечі. Якщо ЗМІ достовірно відомо про наявність відповідного рішення суду, тобто інформація завідомо наклепницька, про партію кандидата так само можна відмовити, і тоді засіб масової інформації не буде нести такої відповідальності. Після виборчого процесу можуть бути до засобів масової інформації подані позови про захист честі, гідності, відшкодування моральної та майнової шкоди. Але ці позови будуть розглядатися в звичайні строки, тобто, знову ж таки, в звичайному цивільному процесі, в якому є досить багато можливостей для захисту. І тут ніяких привілеїв по закону про вибори президентів та або там, тут у нас сказано, народних депутатів, але про будь-які вибори вже немає. Тобто немає цих скорочених строків, можна допитати свідків, це не буде складнощі мати якісь, ну і тобто вже далі можна захищатися всіма належними способами. Хочу зазначити, що позови після виборів явище, яке є обов'язковим. Після кожних виборів обов'язково знаходяться кандидати, які хочуть себе захистити або стягнути трошки грошей з засобів масової інформації. І, як правило, сплеск позовних заяв про захист честі, гідності, відшкодування моральної шкоди після виборів завжди спостерігається. Я звертаю вашу увагу, що більшість практики Європейського суду проти України по статті 10 якраз стосується виборчих процесів. Це і справа Сало проти України, і Українська прес-група проти України, і Вітренко проти України, і Українська прес-група проти України. Всі вони стосувалися виборів так чи інакше. Ляшко проти України. Тут не стосувалося виборів, але це ще одна справа по статті 10. Тому період виборів відповідальний для ЗМІ, він пов'язаний не тільки з можливістю заробляння грошей, що є таким, ну, звісно, що це період, коли можна ці гроші заробити на рекламі і на джинсі, але він може бути пов'язаний із подальшими позовами. Тому я вас закликаю бути відповідальними
і звертатися до юристів для того, щоб ми вам могли вчасно допомогти, захиститися, якщо, не дай Бог, буде вимога про припинення діяльності засобу масової інформації або якась вимога Нацради з питань телебачення і радіомовлення, яка може винести попередження для телебачення і радіомовлення, щоб мати негативні наслідки. Так і щодо опублікування спростування. Така практика у нас є, ми весь час займаємось виборами, так що я сподіваюся, з цими виборами ми також справимось. Тобто головне, щоб вони відбулися. І Валерій Олексійович Гавриленко з Комітету виборців України з мене підготувати алгоритм, яким чином буде діяти Кодекс про адміністративні правопорушення. І сподіваюся, що на наступному тижні я так само зможу підготувати вебінар про мову ненависті і заклики до повалення і ліквідації конституційного ладу. Якщо у вас є ще питання, будь ласка, задавайте. Якщо питань немає, ми будемо з вами прощатися. От, будь ласка, вечірні вісті. Розміщення на власний розсуд на сайті тексту передвиборної агітації без підписання угоди з кандидатом, чи є порушенням законодавства про вибори президента, яка відповідальність. Залежно від того, як зареєстрований ваш сайт. Якщо цей сайт є сайтом газети «Вечірні вісті», то, я вже казала, про це відповідальність може бути застосована така, як і до друкованого ЗМІ. Тому що «Вечірні вісті», наскільки я знаю, це друковані ЗМІ. Якщо ж цей сайт «Вечірні вісті» зареєстрований просто, ну або взагалі будь-який сайт, текст передвиборчої агітації без підписання угоди з кандидатом залежить від того, чи отримали ви кошти за це. Тут буде ще нести відповідальність, чому кандидати так не будуть дуже публікувати явні агітаційні або матеріали передвиборчої реклами, тому що вони так само несуть відповідальність за те, що тексти, ну ця передвиборча агітація оплачується не з виборчого фонду. Їм може бути винесено попередження. І хоча це попередження не має наслідку, що там два попередження кандидата знімають з реєстрації, але все одно їхні конкуренти на цьому будуть піаритись. Тому я поки що відповідальності за сайт не бачу, але ну, будемо дивитися, можливо, якісь будуть роз'яснення від ЦВК стосовно діяльності сайтів. Тобто весь час щось розвивається, це знаходиться в процесі розвитку. Так, матеріали Олена Вікторівна запитує, чи можна завантажити матеріали. Так, завантажити їх можна. Ви можете завантажити презентації і сам вебінар скачати. Він, ми ще раз з вами, я ще раз виступлю в ефірі. Так, Синицька Юлія Ігорівна, дякую, корисний вебінар, дякую вам за увагу, запрошую на наступні вебінари. Войтович Наталія Олегівна, у день тиші або у день виборів на власній сторінці в соцмережах проводжу агітацію за когось. Мені буде за це покарання? Ну, в соціальних мережах не буде вам за це ніякого покарання, тому що вас за це, ну, по суті, немає механізму притягнення до відповідальності когось, хто в соціальних мережах агітує. Тут соціальні мережі якраз не підлягають відповідальності і вони не включаються по нашому закону, по нашим нормам до друкованих засобів масової інформації. Все, будь ласка, скачуйте презентації, звертайтеся, пишіть, будемо відповідати. Пам'ятайте, що наша організація, наші юристи проводять гарячу лінію по виборах. На нашому сайті вказані телефончики юристів, куди можна звернутися. Так що, будь ласка, користуйтесь нашою допомогою. Ми набуваємо практики через ваші питання і формуємо цю практику. Так що я сподіваюся, що у нас у всіх буде цікава виборча кампанія, безпечна виборча кампанія, без негативних наслідків. Ну і закінчиться вона, я впевнена,